На паркеті Кам'янського СК «Прометей» журналісти та вболівальники розігріваються перед тренуванням. Розминку проводить тренер Сергій Алфьоров, який тренує професійних баскетболістів. Розминається і Катерина. Каже, затята вболівальниця «Прометея». Радіє, що зіграла з улюбленою командою. Виділа об'явлення, що буде проводитися тренування з баскетболістами. Мене це заінтересувало. Я дуже люблю баскетбол, тому я прийшла сьогодні. І, ну, дуже понравилось, дуже приємно. Атмосфера така дружська. Всі бігають, всім подобається, всі улыбаються. Ну, дуже здорово. Я дуже сподіваюся, що будуть ще такі тренування проводити. Здорово. До гри долучилася і знімальна група відкритого. На паркеті 4 професійні баскетболісти. Двоє грають за команду вболівальників, двоє за медіа. Кажуть, такі дружні зустрічі заряджають позитивною енергією і дозволяють трохи розслабитися. Мені все дуже сподобалось, це було дуже весело. Багато молоді, з якою можна пограти, повеселитися, подивитися, що вони вміють, показати, що ми вміємо. Це нас зближує. Надихають на гру і вболівальники. Така незвична акція – частина всеукраїнського проєкту «Тренування зіркою». В Кам'янському вона проходить вперше. Її організатори – місцевий спортивний клуб і Федерація баскетболу України. Наголошують, у такий спосіб популяризують спорт. Наша задача в тому, щоб діти займалися спортом, неважно яким. Ну, в даному випадку ми любимо і займаємося професіонально баскетболом, і тому популяризуємо цей вид спорту. Для будь-якого професійного клубу це совершенно нормальна річ. Общення зі своїми болельщиками, общення з молодежю, яка займається баскетболом. И все мы нормальные люди, все посмотрите, с какими улыбками игроки, и тренеры, и болельщики наши, и журналисты, которые участвовали в этом, с какими эмоциями они ушли из зала. Матч закінчився з рахунком 36-18 на користь команди ЗМІ. Вболівальники та журналісти отримали незабутні враження та емоції. Гра закінчилася спільним фото та врученням подарунків кращим гравцям. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал відкритий.